Під вогнем противника із Запоріжжя, за інформацією очільника області Юрія Малашка, за минулу добу в регіоні зафіксовано 151 обстріл. Гатили росіяни по 23 населеним пунктам артилерією, авіабомбами та реактивними системами. Окупанти щодня б'ють по прифронтовому Оріхову. Там майже не залишилося вцілілих будівель. Втім, у напівзруйнованому місті продовжують жити люди. Аби вберегтися від обстрілів, вони облаштували свій побут в укриттях. Про життя нескореного Оріхова у репортажі Інни Гогой. Волонтери швидко розвантажують гуманітарку, яку привезли до прифронтового Оріхова. У цих коробках та пакетах продукти, предмети гігієни і теплі речі. Благодійники розповідають, намагаються приїжджати у місто хоча б раз на тиждень, адже тутешні жителі чекають на їхню допомогу. По-перше, люди потребують завжди їжу, воду і ліки. Це саме головне. Але зараз ще й прохолодно, і вони потребують тепло. Це речі або паливні якісь матеріали. Або пічки. Напередодні зимових свят волонтери привезли оріхівцям ще й невеличкі різдвяні подарунки. Одну із таких коробок якраз відкриває пані Світлана. Каже, тут завжди потрібні побутова хімія та страви швидкого приготування. Щоб запарювати, це таке, щоб ми бігом друг не, та воно в нас плитка. Бистро стали, запарили, сіли, поїли. І це таке. А так, вроді. І гігієна людям. Стиратися, митися, порошочок желательно. А ще необхідна деревина для розпалювання буржуйки. На сьогоднішній день нам не завезли дров, ні пілет, ні дров, нічого не завезли, тільки допомагали декілька волонтерських організацій. Ми допомагаємо від комунальних служб. Тобто ми пиляємо деревину, яка впала після обстрілів, і розвозимо. Зіткнулися жителі Оріхова і ще з однією проблемою – навалою мишей. У підвалі багато, у сараї, вдома, в кожній кімнаті миші, в кожній кімнаті. Після, тим більше, після того, що нас розбили, там багато тріщин. Все, вони всі йдуть, всі за тріщини. У таких умовах без жодних комунікацій та під щоденними обстрілами люди живуть практично 2 роки. Вцілілих будинків у місті майже немає. В основному гради, каби, артилерія, в принципі, і все. Буває, може бути і цілий день, а може бути і цілу ніч. Буває сутки, а буває там, може, півдня і все, і затишшя до вечора. Від обстрілів містяни ховаються в укриттях. Люди самі наводили там лад та облаштовували побут. Нічого, добре тут. Головне, що не холодно. Змінити свою затишну оселю на саморобну кімнату в укритті довелося і Віктору. Тут він ховається від щоденних обстрілів. Каже, коли у місті більш-менш тихо, намагається займатися хатніми справами та допомагає розвозити по місту гуманітарку. Виїжджати із напівзруйнованого Оріхова чоловік не хоче. А мені куди виїжджати? А куди мені? Мені куди виїжджати? Ми так подумали теж, ну на нашу пенсію не розгуляєшся, квартиру ми не знімемо жити. Ви знаєте, вже якось звик. Страшно було влітку, коли каби літали. Ось це. Наслідки обстрілів ліквідовують рятувальники. Найчастіше доводиться гасити пожежі. За добу можуть мати з десяток виїздів, а також привозять місцевим жителям воду і хліб. Самі надзвичайники цього разу отримали від волонтерів спецвзуття. Із Запорізької області з вірою в перемогу. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».